З 1 січня 2022 року стартувала кампанія декларування доходів. Громадянам, котрі у 2021 році отримали доходи, з яких не було сплачено податки, варто подбати про подання річної податкової декларації. Заповнити та подати декларацію потрібно до 1 травня 2022 року. Декларація подається до податкової інспекції за місцем податкової адреси платника. Адреса Прилуцької податкової інспекції. Місто Прилуки, вулиця Київська, 214. Для зручності платників та спрощення процедури декларування доходів громадянами на офіційному веб-порталі Державної податкової служби в електронному кабінеті у розділі «Електронний кабінет для громадян» працює електронний сервіс «Декларація про майновий стан і доходи».